Прикольна маска вийшла. Майже така ж, як у рідному для Іллі Маріуполі. Всередині березня хлопець із матір'ю та меншою сестричкою виїхали з-під бомбардувань окупантів. Найбільше Ілля сумує за старими друзями. Я вже не можу дозвонитися. Реально. Ну добре, що хоч знайшов кращого друга за тих всіх. Це я. А це Настя. Дівчина родом із Борислава, проте живе і навчається у Львові. Познайомилися дітлахи, власне, у школі, на уроці фізкультури, коли п'ятикласниця крутила обруч. Ну, я говорив Насті, що так тримати, гарно крутиш. Так ми потім і стали дружити. Ілля захоплюється технікою, Настя ж цікавиться динозаврами. Нові друзі часто гостюють один у одного та діляться власними хобі. Путін пішов від потомків брахіозавра. Брахіозавр, у нього є цікавий факт, що у нього мозок у дупі. Я хочу стати, ну, робити свої телефони, UMP, Ukrainian Mobile Phones, камера 50 мегапікселів. Ти ніндзя, слухай. Я, наприклад, стоматологом, лікувати зуби буду. Або археологом. Мати Іллі, Анна, додає, дітлахами справді складно пристосуватися до нових умов. Проте із підтримкою небайдужих львів'ян усе вдається. Дуже важко було знайомитися моїй дочці, бо вона каже, не хочу ні з ким знайомитись, хочу моїх старих друзів, хочу додому. Зараз набагато краще, бо вони ходять до школи, бо то спілкування з дітьми їх віку. Вони займаються і спортом зараз. Ілля, наприклад, він грає на гітарі, так само від організації «Я Маріуполь». Львів'яни небайдужі, нам подарували гітари безкоштовно. Тож усі разом прийшли у центр «Я Маріуполь». Нині тут проводять майстер-клас із виготовлення маленьких кажанчиків, павучків та усміхнених гарбузиків. Розвага до прийдешнього Геловіна. Проводить інтерактив Лариса Попченкова. У рідному місті Марії жінка також займалася із дітлахами-переселенцями, які виїхали у 14-му з Донецька. Коли сюди приїхали, ми оселилися в гуртожитку. І те ж саме я попросила міста. І мені зробили там кімнату, і ми займаємось. Оце ми робили з дітлахами. Рисувала я, кота шили дітки, я допомагала їм. Картина насправді має свій символізм. Маріупольська стара водонапірна вежа досі стоїть. Відтак і місто, вірить пані Лариса, встоїть. Коли робила цю роботу, я, ну, такою мені було бажання, щоб ми колись виглянули вікно і бачили цю башню з свого вікна, зі свого житла. Бо з мого житла вона була видна. А от сестричці Іллі, 7-річній Алісі, до душі припав майстер-клас із виготовлення ляльок-мотанок. Касиночки. А тут он... Тут лічко, тут ручки. Фартушок і бач. Подарила одну подружці, було мені 4, стало 3. Окрім різноманітних майстер-класів, у цьому центрі надають усю необхідну підтримку переселенцям із Маріуполя. В нашому центрі маріупольці можуть отримувати раз на 2 тижні гуманітарну допомогу у вигляді харчового продуктового набору, так? А раз на місяць можуть отримувати гігієнічний набір. Також в будь-який час вони можуть звернутися за медичною допомогою, за психологічною допомогою, за юридичною допомогою. Також у нас є рекрутер, який допомагає нашим маріупольцям знайти роботу. Нагадаємо, Львів став 10-м містом, де відкрили центр «Я Маріуполь». Аліна Домбковська, Юрій Яворський. Правда тут. Львів.